Потом накраситься и попугать всех. А от психологи кажуть, таке святкування для когось може стати можливістю позбавитися негативних емоцій, які накопичились. В історії уперше Хеллоуін згадується ще у 18 столітті. На думку науковців, свято має язичницьке коріння і прийшло до нас від кельтів. В різних куточках його називають по-різному – Днем реформації, Кельтським Новим роком або Днем мертвих. Батьківщиною Хеллоуіну вважається Ірландія. Юлія Демиденко, Дмитро Драгунов, телеканал ЗЕТ.